Сингента – одна з провідних компаній світу в сфері виробництва засобів захисту рослин та насіння, в якій працює більше 26 тисяч фахівців у понад 90 країнах світу задля досягнення однієї мети – розкрити потенціал рослин. Завдяки передовим науковим знанням, глобальним дослідженням та зобов'язанням перед своїми клієнтами, компанія допомагає збільшувати врожайність сільськогосподарських культур, захищає навколишнє середовище, покращує здоров'я та якість життя. Компания Сингента, в общем, это лидер сельскохозяйственного рынка в своей отрасли, как в семенах, так и в средствах защиты растений. Компания представлена в 90 странах мира. Когда компания объявила новую стратегию в прошлом году, это означало то, что из нескольких бизнесов компания превратилась в один интегрированный бизнес. Сингента стала провідною компанією на світовому агрохімічному ринку, мета якої – забезпечення стабільного сільськогосподарського виробництва за допомогою інноваційних досліджень та технологій. Компанія Сингента – це один із світових лідерів по производству средств защиты растений і в последнє время також виходить на лідируючі позиції по селекції семеноводству семян различних культур. Компания действительно с мировым именем уделяет очень много внимания собственному имиджу, поддержанию его на рынке, и поэтому тратит большие средства на проверку качества продукции, которую они выпускают. Щорічно в Одесі перед початком весни Сингента проводить зернову конференцію. Гаслом цього року є «Якість, кількість, прибуток». Новая стратегия компании Сингента – фокусироваться на фермере и уделять больше внимания именно конечному производителю для того, чтобы понимать и решать его вопросы и проблемы, которые стоят перед ним. Основная цель конференции – это в первую очередь собрать вокруг себя людей, которые хотят, наверное, больше понять, что такое средства защиты растений, и понять, наверное, что есть абсолютно разные пути их применения. То есть мы привыкли понимать все препараты для защиты растений в каком-то одном ключе. Мы открываем новые возможности наших продуктов. Мы говорим о том, что мы можем с помощью существующих продуктов компании решать абсолютно другие вопросы. Например, борьба со стрессами растений, изменение климата в настоящий момент, новые болезни и вредители. Вот все эти вещи, те новые абсолютно вещи, мы пытаемся в этом формате реализовать. Причем этот формат большой ежегодной конференции в Сингенте реализован в СНГ впервые именно в Украине. Спілкування фахівців Сингенти, провідних науковців з аграріями південного регіону України завжди продуктивні, резонансні, очікувані, про що свідчить рекордна кількість учасників аграрного форуму цього року – близько 300 представників аграріїв, дистриб'юторів, науковців. Ожидания от конференции, безусловно, это узнать новые направления компании, узнать новые технологии, новые препараты, разработки. И то, что компания Сингента в этом году и на следующие года может предложить для нас, продавцов, работников сельского хозяйства, какие новые свои разработки и новинки. Дуже багато ми сьогодні вже отримали цікавої інформації, от, відповідно, ще отримаємо, тому що сільгоспвиробники повинні орієнтуватися в тонкощах і нюансах. На таких зустрічах можна налагодити ділові зв'язки, можна, відповідно, зустрітися, поспілкуватися з людьми, відповідно, запланувати якісь подальші проекти, отримати інформацію про нові препарати. Такі зустрічі для нас дуже цікаві. Ми будемо відвідувати, як тільки нас будуть запрошувати. Отже, основну мету цього зібрання було реалізовано на 100%. Аграрії вчасно отримали необхідну і важливу для них інформацію про стан посівів на полях, заручилися підтримкою фахівців компанії Сингента з питань забезпечення високоякісними пестицидами та з упевненістю готуються до отримання гідного врожаю. Ми підтягуємося к тому рівню, європейському, мабуть, міжнародному. Смотримо, звісно, що краще є у людей. Взвешиваем как-то, свои возможности. Приходится сравнивать, приходится видеть себя, как говорится, в сельском хозяйстве, на каком-то находишься уровне. И потом как-то к чему-то подтягиваться, к более высокому, к более нужному. Відкриємо потенціал рослин разом. Цього бажають і досягають і фахівці Сингенти, і аграрії. Отже, разом з Сингентою до щедрих врожаїв!